Це ранкове шоу «Сім сторон» на Буковинській хвилі. І дуже часто о цій порі ми спілкуємося з приємними і класними людьми. Отже, сьогодні до нас у гості прийшла наша подруга Олеся Франків. І в мене навіть є шпаргалка для того, аби перечислити усе, перелічити, що до неї стосується. По-перше, це солістка Чернівецької обласної філармонії. Неодноразова володарка гран-прі всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів Румунії, Туреччини, Польщі, Болгарії та Китаю, лауреатка обласної премії імені Назарія Яремчука і просто прекрасна вокалістка, прекрасна дівчина, прекрасна мама, яка завітала до нас на Буковинську хвилю. Вся Буковина тобі аплодує. Дякую вам велике. Дякую за запрошення. Я дуже щаслива бути сьогодні зранку з вами. Ми так само щасливі. Ніколи ще у своєму житті я зі шпаргалкою не проводила ефір, але в тебе стільки класних здобутків. Це не здобутків. Всі, якщо що. Це таки. Бачиш. Зрештою, ми з тобою зустрілися для того, аби ти розповіла, як пройшов концерт, і для того, аби ти розповіла ще одну невеличку інтригу про те, яким чином ми будемо чути твоїх вихованців на Буковинській хвилі. Гаразд. Ну, почну з того, що, хто не знає, 23 грудня в залі філармонія 17.00 відбувся концерт під назвою «Різдвяна іскра. Тріумф доброти», де виступали мої солісти моєї вокальної студії, підопічні, а також до нас приїхали підтримати танцювальний колектив «Тріумф», керівник Лілія Петрущак, яка привезла на мій концерт, на секундочку, 120 танцюристів. Нічого собі. Це треба свій потяг, напевно. Да, вони їхали 5 автобусами, і вся філармонія була... Так, а звідки вони? З Городенки, з Івано-Франківська область. Так, тобто... Серйозно. Скажи, будь ласка, Олесю, як в такому, вибач мені, будь ласка, юному віці можна до такого рівня дійти? Це ж не перша твоя обласна філармонія. Вона почала у 12. Так. В 13. Великий зал. І це вже не вперше ти з твоїми вихованцями збираєте такий потужний майданчик. Як вдалося такого рівня досягти? Насамперед, я дуже люблю подорожувати і знаю, що завжди будь-яка подорож йде на користь. І в липні цього року я поїхала на фестиваль у Туреччину, де познайомилася з цією керівничкою. І ми так здружилися, вона дуже-дуже приємна, позитивна, хороша, трудолюбива людина, прям як я. І ми з нею якось вирішили зробити колаборацію. Я кажу, не хочеш, в мене, правда, ще в думках, але я дуже би хотіла щось зробити для своїх діток, для того, щоб вони відволіклися від війни. Тому що в мене було на уроці такі пару випадків, що приходили дітки і казали, Олеся Васильівна, дивіться, як я вмію. І відтворювали виття сирен голосом. І їм це було смішно для забави, тому що вони вміють володіти голосом, вміють щось копіювати, а для мене це було просто сльози на очах, тому що, ну, для дітей настільки зараз такий час, що діти не повинні знати, що таке війна, не повинні чути, що таке сирени, не повинні взагалі, ніхто не заслужив знати, що таке війна. І я дуже, ми з дітками взагалі постійно долучаємося до всіх благодійних концертів, я дітей привчаю до благодійності. Ще до війни ми давали багато дуже благодійних концертів, підтримку онкохворих дітей. А зараз, коли воєнний стан, то, звичайно, ми допомагаємо ЗСУ, беремо участь в усіх концертах, де тільки кличуть, де тільки можна. І дітки знають, що це потрібно допомагати. І я хочу, щоб вони привчалися до благодійності, до доброти, до милосердя і так далі. І тому я дуже хотіла щось для них зробити, для того, щоб вони відволіклися. Насамперед Різдво – це щось таке духовне, щось таке магічне. І коли я захотіла, такий в голові в мене створився, така ідея створилася, щоб зробити такий проект різдвяно-новорічний. І всі батьки підтримали, звичайно, сказали, так, давайте зробимо. І ми почали готуватися. Насправді, до цього проекту ми готувалися майже півроку, 5 місяців. Це що, влітку вчите колядки чи що? Так, да? Ну, не тільки. Ми ж писали аранжування. Сергій Мунтян нам писав всі аранжування. І це, насправді, дуже велика робота. Плюс підбиралися колядки, доки ми їх учили акапельно, Сергій Мунтян писав аранжування. І ось так потім з хореографами працювали, постановку. Тут доки я ще сценарій написала, розучували сценарій дітки, вивчали, да, текст, віншування, щоб було людям цікаво. Ну і насправді зараз, коли прийшов цей концерт, дуже приємно, що дуже багато людей мені дзвонили, моїх знайомих, які потрапили на концерт і казали, що вони потрапили на якесь народне дійство, що цей концерт їм посіяв в душу якусь надію, віру, що віру в те, що наш народ незламний, і що в нас така багата культура. Адже я вибирала дітям такі колядки, мало знайомі, стародавні, для того, щоб люди прийшли
прийшла на концерт і такі почули, вау, це в нас є такі колядки. Не тільки «Нова радість» стала і «Добрий вечір, Тобі», так. А ще набагато такі круті колядки, які справді просто вау. І я хочу, щоб вони прийшли додому і сказали, о, треба вивчити нам, зробити сімейну традицію, ще співати ось цю колядку чи ось цю щедрівку. І ось була в мене ось така мета. Тому, мабуть, і Бозінька допомогла, звичайно, всі мої батьки, всіх діток підтримали, моя команда мене підтримала, і тому вийшло ось таке дійство. А можна поцікавитись, скільки вихованців в тебе? І чи це тільки там чернівецькі діти, чи є, наприклад, цілої області, можливо, є переселенці? Розкажи, будь ласка, про свою команду і про вихованців, скільки в тебе діток є? Так, наразі в мене 15 діток, один з них мій син, який не дуже хоче співати, бо Бозінька йому... Мусить, тому що він, я в декреті не була, і він ріс у мене в студії фактично, йому все дуже легко дається, ось так, якщо там учні мої потіють на уроках, то це я лише почую, зразу відтворив, йому навіть не треба пояснювати техніку вокалу і так все. І через те, що йому легко дається, він і не хоче, але мама там не дає, бо не можна так, якщо Бозінька дала талант, його руйнувати. Я там не планую, щоб він став солістом, вокалістом і так далі, але для свого загального розвитку, чому би і ні. Тим паче, це дуже цікаве дитинство, адже мама постійно проводить якісь концерти, і хай він розвивається. А так, і ще в мене є 14 моїх вихованців. Насправді, дітки не тільки з Чернівців, а з Чернівецької області. Переселенців в мене немає, тому що в мене сформувався колектив, і багато до мене просяться діток на навчання, але, на жаль, в мене немає вільних місць і годинок, тому що, на жаль, день не резиновий. А команда, яка мені допомагала в організації концерту, це, звичайно, Сергій Мунтян, який у нас був аранжувальником, звукорежисером, мій кращий друг, який дає мені корисні поради, і завжди я з ним консультуюсь на рахунок того, це буде добре, не добре, як це буде звучатиме. Він дуже для мене така близька, хороша людина, яка мені завжди допомагає. Каже завжди правду, те, що я дуже ціную, бо не завжди вона приємна, але потрібна для того, щоб рости над собою. Я цю правду все рівно приймаю. Чи може так бути, що ти приходиш до нього, показуєш пісню, він каже, ні, це буде недобре. Да, буває таке. І навіть я йому теж можу сказати, так що все нормально. Тобто ми абсолютно, мені дуже подобається в наших стосунках те, що ми один одному правду говоримо. Відвертість. Да, відвертість. І через це в нас виходить класний результат. Те, що ніхто нікому не бреше, бо ми працюємо дійсно на результат. І тому і все, що ми для дітей зробили, воно також вийшло класно. Так, далі, як вже я сказала, це керівничка хореографічної студії «Триумф» з Городенки, це Лілія Петрущак, яка зробила постановку всього концерту. Це дуже титанічна велика робота. А буде відео на Ютубі? Так, звичайно. Вже, до речі, є відео, якщо не помиляюся. Вже там батьки знімали. Ні, батьки знімали чисто такі уривочки на телефон, але буде професійне відео. Подивимося. Невдовзі, так. Я нагадаю слухачам «Буковинської хвилі», ми сьогодні спілкуємося з Олесею Франків. І окрім того, що ми дізналися про роботу як викладача вокалу, ти ще є професійною співачкою. І ми зараз послухаємо твою пісню. Розкажи, будь ласка, про неї. Я готувала на цей концерт колядку «У надії Божа мати» і присвятила цю колядку всім воїнам. Адже вона така двозначна для мене, тому що текст дуже глибокий цієї колядки про те, як Марія мусила переховуватись від тих, хто не вірив в її силу, в покликання. І вона страждала, багато ховалася в житті, тікала, але все ж таки все в нас позитивно закінчилось, так, ця біблійна історія, коли всіх діток убивали, щоб не народився цар наступник. І то для мене це така колядка дуже глибока, і я хотіла її присвятити, і присвятила воїнам, і побажала на концерті так само, щоб всі повернулися живими, і нехай ця колядка всіх, нехай поселить серця кожного надію. Ми вже поговорили про те, що саме твої вихованці мали можливість виступати вже вкотре у філармонії із різдвяним концертом, але ти розумієш, що Різдво в нас було тільки 2 дні тому, а попереду ще Новий рік, і все ж таки хочеться теж чути ці всі пісні, ці всі колядки, всі ці пісні, які дарують нам гарний настрій. І
Давай ти розповіси про колаборацію з Буковинською хвилею, яка буде у тебе. Я дуже рада, що я знаю вас, і коли я вам запропонувала, ви погодилися, щоб наші слухачі також почули, хто не зміг побувати на концерті, адже я знаю, що багато хто, на жаль, не зміг через там якісь певні справи, труднощі, фас-мажори, через навіть хворобу. Багато хто дзвонив мені хворим голосом наступного дня, казав, вибач, Лисюню, ми не змогли прийти, але дуже хотіли, навіть білети купили. Тому невдовзі Олег Сірман скаже, коли. Чому це Олег Сірман? Я скажу, 31 грудня о 20:00 зустрічайте прем'єру програми «Новорічні вогники» з Олесею Франків, де вона та її вихованці будуть дарувати гарний музичний настрій усім слухачам Буковинської хвилі. Плюс буде повтор 1 січня, от коли прокинетеся, доїсте салатик о 12:00 1 січня, можете так само ще вмикати Буковинську хвилю і слухати повтор. О, прекрасно. А я вже розкажу, хто буде в цій програмі звучати і з якою колядкою чи щедрівкою. Отож, з колядкою «Бог ся рождає» буде звучати для вас Беатріса Урсулян. Також записали. Я записую. Також Дар'я Крецу виконає для вас колядку «Що то за придиво». Секунду, а ми знаємо Дар'ю Крецу, вона так часто телефонує до нас на Буковинську хвилю. Правда? Наша постійна слухачка. Вона телефонує, мама телефонує. Ми навіть знали, Дар'я їхала кудись, здається, в літній табірі, телефонувала, каже, я зараз їду, але обов'язково приїду. Подробно забере моя мама, казала. Так, вона дуже така класна, вона дуже трудолюбива дитина. Вона всюди бере участь, так, і мама така умнічка, також до її сприяє її розвитку, і всюди, де її тільки запрошують, вона всюди їздить. Отож, далі колядку «Небо і землю» виконає для вас Кароліна Вікован. «Хай Ісус мале дитя» виконає Максим Пилипюк. «В Вифлеємі нині новина» виконає Анастасія Пилипюк. Це Максим Пилипюк і Анастасія Пилипюк, це братик сестричкою. Uh-huh. І вони також виконують для вас щедрівку «Роди Боже». Також буде звучати колядка «Старий рік минає» у виконанні Олександра Лисякова. «Маланка» Захар Семенчук виконає. Щедрівку «Щедрик, щедрик, щедрівочка» виконає Ангеліна Капрош. Також щедрівку «Ось сива та й зузленька» виконає Софія Моржак. Щедрівку «Ой, чи є, чи нема» Анастасія Фурман. «Ось щедрий вечір, господароньку» виконає Сергій Гоменюк. І, звичайно, колядку, кілька колядок виконає я. Ви почуєте, знову ж таки, колядку «У надії Божа мати», а також щедрівку «Зіронька ясна на небесах». Нагадаю ще раз, це буде 31 грудня о 20:00 годині на Буковинській хвилі, а повтор вже 1 січня наступного року о 12 годині. Не пропустіть, це буде програма «Новорічні вогники» з Олесією Франків. І зараз, будь ласка, твої побажання, напутні слова всім слухачам нашої радіостанції з прийдешніми святами. Прошу. Звичайно, з прийдешніми різдвяно-новорічними святами. Міцного здоров'я, всім витримки, поменше стресу. Бажаю, звісно, в першу чергу нам миру всім, щоб нарешті це настало. Це найзаповітніша мрія кожного з українців. І, звичайно, не полишати надії, боротися далі, допомагати нашим ЗСУ. І все буде Україна. І ми так само приєднуємося до усіх цих невимовно правильних слів Олесі Франків і нагадуємо вам, друзі, що ми з вами почуємося завтра о 7:40 в останній робочий день цього року. Олег Сірман та Іра Санік от вас працювали, а гостювала у нас сьогодні Олеся Франків. Щиро дякую вам. Всім па-па, почуємося.